Матері проти реорганізації садочків, оскільки місць для дошкільнят у Львові бракує. У мерії видали наказ про відкриття додаткових груп у таких закладах. Відтак батьки забили на сполох, бо переконані, в одному приміщенні тіснитимуться більше дітлахів, аніж допустимо. Зайві шафи та ліжка. Саме це і збентежило матусь одного з дошкільних навчальних закладів. Відкриттям додаткових дитячих груп у мерії вирішили владнати проблему із нестачею місць у дитсадках. Однак батькам ДНЗ номер 39 така реорганізація не припала до душі. Наші групи на другому поверсі підлягають під перепрофілювання. Тобто наші спальні забирають і утворюють нові групи. Раптова перестановка у приміщенні та триярусні ліжка рідних неабияк здивували. Виходить так, що наші дітки мали би приміщення прохідне, а нова група була би без власних туалетів, без роздягалки, без майданчика, без будь-якого місця, де помити посуду. Тобто повне порушення санітарних норм, пожежних, тому що дітки в кам'яному мішочку, який блокується саме тих триярусні ліжка. Подібна ситуація трапилась і в старшій групі цього дитсадка. Тетяна розповідає, батьків просто поставили до відома, що до їхніх п'ятирічних діток приєднують групу трирічок. Тобто з ігрової кімнати роблять кімнату для тих діток, нашу спальню перетворюють на спільну спальню для групи з трилітніми дітьми і нашими п'ятирічками. І ця ж загальна спальня має бути і ігровою кімнатою для наших дітей. У 39-му дитсадку після чисельних звернень батьків так званий процес тісної реорганізації призупинили. Однак керівництво садочку у цьому нічого поганого не вбачає. Ба більше, зазначають, пожежної безпеки не порушують, а створення додаткової групи, мовляв, не тіснитиме дітвору. В нашому садочку спальня і групова кімната має 52 квадратних метри. 52 має групова, 52 квадратних метри має спальня. Був задум такий, щоб і простір був, і щоб діти займалися. Тому були закуплені такі нові ліжечка трьох'ярусні, які складаються. Натомість у мерії божаться. Зі свого боку теж нічого не порушили. А таке перепрофілювання спалень у частково ігрові кімнати вважають європейською практикою. Де порушення є пожежні норми, якщо в одному приміщенні, в іншому знаходяться діти. Якщо в нас пожежні виходи не є заблокованими, то яка є різниця? Чи вийде 30 дітей з однієї групи, чи вийде тих, наприклад, 28-30 дітей з двох приміщень? А поки батьки і вихователі розмірковують над доцільністю такої перестановки, рідня дітлахів, що навчаються у цьому дитсадку, сподіваються, що їх почують у вищих інстанціях. Валерія Паненко, Сергій Хорсон, «Правда тут».